Як дуб із вітровієм бився у ривок Павло Тичина. Не одне уже століття дуб стояв, простерши віття, весь в корі, як у броні, Трудні роки, ночі і дні. Знав одне лиш добре діло, листя дихало й раділо, дуб добрячим обростав, доки й сам. Як витязь став. Батьком був він клену й глоду, всім давав він прохолоду. Кожен знав, хай грім гримить, дуб от бурі захистить. Ось минуло ще століття розгулялось лихоліття. З півночі, з під білих вій, хижо глянув вітровій Глянув, станув. Розігнався, дуб зелений, захитався, Віттям він загомонів, стережись встає мій гнів. Ми ж ні в чом тобі не винні, ми ж в землі, в своїм корінні, та йде на дуба вбій, розбишака вітровій. Не шматуй красу зелену, я, захисник в'язу й клену, ти на нас не налітай, Пропадом ти пропадай, вітер слухати не хоче, дуба рве, свистить, регоче, густо гусінь наліза. Думає, що дуб лоза. Ну, а дуб стоїть, не гнеться, силі вітру не дається.